Вітаю, ви дивитесь новини. За добу у Тернополі народилося 7 дітей в обласному перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста народилося 3 дівчинки, повідомила акушерка Марія Чигрик. В пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилось 4 немовлят – 2 хлопчики та 2 дівчинки, повідомила медсестра Наталія Ятищук. За словами медиків, усі немовлята здорові. Сьогодні через ремонтні роботи кілька тернопільських вулиць буде без світла. З 9 до 13 години електропостачання не буде на вулиці Далека 1-17. До 14 години на вулицях Митрополита Шептицького 5, 6, 7А, 15, 16, 17 та на вулиці Живова 18А. Про це повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталія Лисак. Сьогодні відбудеться ЗНО з фізики на Тернопільщині. На нього зареєструвалося більше 500 осіб. До пункту тестування абітурієнтів допускатимуть від 10.15 до 10.50. При собі необхідно мати оригінал сертифікату зовнішнього незалежного оцінювання, паспорт, запрошення перепустку для участі у ЗНО. Зовнішнє незалежне оцінювання розпочнеться об 11 годині у 2 пунктах обласного центру. Це 15 та 28 школа, повідомив відповідальний за ЗНО на Тернопільщині Юрій Шайнюк. В ньому зареєстровано понад 440 осіб, і фізику складатимуть лише в місті Тернополі. Для цього використано буде 2 пункти тестування. Предмет фізику пишуть 3 години, і, власне, цей предмет є непопулярним в силу того, що він досить є складний із переліку тих предметів, які виносяться на зовнішнє незалежне оцінювання. Але разом з тим, фізика є одним із предметів при вступі до медичних навчальних закладів, тому частина абітурієнтів буде обирати фізику як саме цей предмет, і дуже невелика кількість обрали фізику як державну підсумкову атестацію. Наступний тест ЗНО з історії України складатимуть 4 червня. Цей предмет обрали 7830 учасників. Уже 6 червня ЗНО складатимуть із біології. На цей предмет зареєструвалося 1794 особи. Наступні іспити стартують 11 червня з географії. Їх складатимуть 2615 осіб. І ЗНО з хімії 13 червня для 462 осіб. Під час благодійного аукціону, який відбудеться сьогодні у Тернополі, збиратимуть кошти на придбання соціального автомобілю. Ним будуть розвозити обіди для людей похилого віку. Учасникам аукціону запропонують більше 20 лотів. Кошти збиратимуть у рамках проєкту «Про милосердя». Вартість автомобіля – близько 300 тисяч гривень. Уже зібрали 150 тисяч. Ініціатори благодійного аукціону – Тернопільський Карітас, Лідерський волонтерський рух та Файне.ua, розповів координатор проєктів громадської організації «Файне.ua» Юрій Кулик. 270 тисяч – це буде приблизна вартість автомобіля. І ще 330 тисяч гривень нам потрібно на закупівлю спеціальних корзинок, які ми будемо розставляти по магазинах, по супермаркетах для збору продуктів для потребуючих. Ці продукти будуть зібрані, і кухня «Карітаса» приготує смачні обіди, які будуть розвозитись саме цим автомобілем для потребуючих, які вдома, ну, і соціальні працівники будуть до них їздити і доставляти ці обіди. Лоти будуть дуже різні. Тернопільські підприємці, ресторатори, медичні клініки запропонували певні сертифікати, художники запропонували гобелени, запропонували картини для продажу на цьому аукціоні. І вчора буквально ми отримали таке найбільше погодження, яке нас втішилось. Буде продано лот, це буде обід або вечеря з Василем Верестюком. Волонтерський лідерський рух діє у Хмельницькому з 2006 року. Він об'єднує волонтерів із інших міст. 24 квітня 2018 року у Тернополі запустили проект «Соціальне таксі» для людей з інвалідністю. Його мета – поліпшення соціального обслуговування цих людей, які не можуть самостійно пересуватися або пересуваються за допомогою візків, повідомив Юрій Кулик. Це всі новини випуску. На все добре.